Європа має встановити чіткі кордони для Росії, адже миру з країною-агресоркою не можна досягнути через прийняття її цілей. Про це сказав президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю німецькому виданню «Die Presse». І він наголосив, що Москва хоче відновити імперську велич Радянського Союзу разом з його сферою впливу, про що Росія говорить відкрито. Проте все ще існує ймовірність того, що Кремль побачить, що він не може досягти військового успіху в Україні, і тоді це призведе до дипломатичних перемов замість безглуздої витрати ресурсів і людських життів, наголосив на цьому президент Чехії.